15 березня у стінах Закарпатської ОДА відбувся ковід-брифінг. Наскільки критична ситуація із захворюваністю на коронавірус наразі в області? Про заповненість лікарень та прогнози лікарів – дивіться далі. За минулий тиждень, ну, по кількості тестувань, ну, наперед трохи забігаючи на можливе питання, чи є результати від запровадження на Закарпатті червоної зони, дещо, скажу так, стабільно, дещо зниження кількості, але не слід тому радіти. Ну, ми поки не радіємо, тому що немає стабілізації загальної ситуації. Щодо летальності або важкості пацієнтів, на жаль, ми поки, скажімо так, пожинаємо плоди попередніх тижнів. І третій тиждень попідряд, і минулий тиждень був не виключенням, і максимальної кількості летальних випадків то цього того тижня становило 100. Тобто 100 наших краян, на жаль, померли від ковіда. І надалі відсоток, великий відсоток пацієнтів, які потребують кисневої підтримки, це майже 60-70%. Якщо ви правильно вибудуєте контакт з своїм сімейним лікарем, ви на цьому шляху захворювання, коли ви захворіли, буде мати набагато менше ризиків і правильності, і більше правильності лікування і недоведення себе до певних станів, коли ви будете напряму спілкуватись в першу чергу з сімейним лікарем. Я просто дуже прошу і звертаюсь, це найближчий на сьогоднішній день лікар, який має бути з вами.